Чергова колегія Слов'янської райдержадміністрації розпочалася кадровими питаннями. Привітання у зв'язку з присвоєнням звання «Заслужений працівник культури» отримала Маргарита Мороз, керівник танцювальної студії «Конфетті». Грамотами і кубками нагородили шахістів Слов'янського району, учасників змагання з дартсу і настільного тенісу. Що ж до проблемних питань, Слов'янське районне керівництво опікується своєчасною виплатою заробітної платні. Як мінімум три підприємства заборгували перед населенням. Загальна сума заборгованості з виплати заробітної плати працівникам економічно активних підприємств та підприємств банкротів по Слов'янському району за попередніми статистичними даними станом на 1 травня 2011 року склала 1 мільйон 607 тисяч гривень. Заборгованість мають три підприємства району, у тому числі одне економічно активне підприємство та два банкроти. Зі слів голови райдержадміністрації Петра Балаконова, насправді їх більше, і спільна мета влади – контролювати процес виплати. Ще одне питання, яке не втрачає актуальності – благоустрій території району. З метою організації робіт на території Слов'янського району з наведення належного порядку головою Слов'янської райдержадміністрації було прийнято відповідне рішення про організацію цих робіт, і воно діє. Для виконання запланованих заходів у період з 21 березня по 20 травня поточного року у нас в районі проводився двомісячник благоустрою. Були проведені, ви знаєте, районні суботники, проведений та організований день дозвілля. Незважаючи на численні спроби, сміття не стає менше. Слов'янська районна влада закликає до ефективної співпраці з громадою, аби отримати довготривалий результат. Кожен рік ми вичищаємо посадки, ми вичищаємо поля, ми вичищаємо несанкціоновані свалки, тратимо на це кучу зусиль і суму, велику суму средств на це все тратиш. Поэтому я обращаюсь ко всем председателям сельских поселковых советов. Именно от вас зависит выполнение этой работы. Слов'янський район готується до змін у наведенні чистоти. Невдовзі тут працюватиме одне підприємство, яке вивозитиме все сміття. У зв'язку з цим кожна сільська та селищна рада отримає металеві контейнери для сміття.